Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» ось уже 10 років допомагає дітям зі всієї України. Регіональні представники на Закарпатті відзвітували за пророблену за десятиліття роботу. Зупинилися, зокрема, на закупленому минулоріч обладнанні для обласної дитячої лікарні. Варто зазначити, що за підсумками 2015 року Закарпатська область стала лідером результативності в Україні, зібравши понад 300 тисяч гривень. 2015 рік для нас є одним із найкращих років, тому що протягом 10 років існування фонду Закарпаття активно долучалося до акції і все ж таки доборолося до свого, оскільки саме 2015 рік став для нас переможним. Наша область зібрала найбільше коштів серед усіх областей України. Зібрали ми 301 тисячу 62 гривні 50 копійок, тобто на 2015 рік це найбільша сума. Ці кошти було закуплено таке медичне обладнання: перфузор компакт, шприцевий інфузійний насос 12 штук та шприц-перфузор 50 мл з голкою для збору медикаментів 780 штук. Під час круглого столу в залі вченої ради УЖНУ благодійники подякували постійним партнерам та тим, хто протягом років активно підтримував акцію. Слід зазначити, що минулоріч Закарпаття стало лідером із благодійності в Україні, але найбільшу суму фондом у краї було зібрано у 2013 році. Але це не найбільша сума коштів, яка була збиралася в Закарпатті. У 2013 році ми зібрали 454 тисячі. В 2013 році, скажу, що ще не було таких проблем в Україні, як сталося трошки пізніше. І, відповідно, це повпливало вже на зібраність суми коштів по Україні, по Закарпатській області. Трошки воно, як то кажуть, впливає на динаміку збору коштів. Уже в 11-те благодійна акція на Закарпатті розпочнеться 1 квітня. Головна мета – збір коштів на придбання реанімаційного медичного обладнання для Закарпатської обласної дитячої лікарні. Стартуватиме велопробігом у неділю, 3 квітня, із набережної Незалежності. Триватиме цьогорічна кампанія до 24 квітня. Хочемо зробити містечко добрих сердець, покласти такий би невеличкий рекорд. Я думаю, це буде сюрпризом для всіх. 24 квітня, тож відразу всіх запрошую на набережну Незалежності. З 4 по 24 квітня приєднуйся до 11-ї акції благодійного фонду «Серце до серця».